В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Адміністративний суд заборонив будівництво в Аркадії на місці знесеного ресторану «Перлина». Судову ухвалу громадські активісти принесли до мерії. Житловий будинок на вулиці Лейтенанта Шміда і його прибудинкова територія терміново потребують ремонту. В Одесі відбулася урочиста церемонія випуску молодих офіцерів Інституту військово-морських сил. Одеса залишилась без мера. Геннадій Труханов знову поїхав у відрядження до Києва. Відповідне розпорядження міського голови від 3 лютого опублікували на офіційному сайті міста. Одеський міський голова буде відсутнім на робочому місці 2 дні – 4 і 5 лютого. В цей час Геннадій Труханов буде знаходитись в Києві на засіданні Вищого антикорупційного суду, де розглядають справу про його недостовірні декларації. Виконувати обов'язки міського голови в його відсутність буде заступник Павло Вугельман. Будівництво висотного комплексу на березі Аркадії заборонено. За зверненням громадських активістів, відповідну ухвалу виніс адміністративний суд. Документ вже доставлений в мерію. Забудовники і міська влада разом намагалися обдурити одеситів. На інформаційному щиті повідомляється про проведення берегоукріплювальних робіт. Насправді, на місці знесеного ресторану «Перлина» готується будівельний майданчик. Є і проєкт – 4 висотні будівлі. А з ними, звичайно ж, будуть дорога і парковка. Прямо на трасі здоров'я, в 2 кроках від пляжу. Громадський активіст і правозахисник Олег Михайлик звернувся до адміністративного суду. Є рішення суда по необхідності запретити будь-які строїтельні, підготовительні роботи на площадці бувшого території, на площадці бувшого ресторану «Жемчужина» в Аркадії прямо на трасі здоров'я. Нещодавно наш мер обіцяв перевірити законність всіх будівництв і скаржився на відсутність повноважень щодо їх припинення. Готується навіть звернення сесії міської ради до Ради Верховної. Але при цьому, коли треба, ніщо не заважає одеські владі виділяти земельні ділянки під забудову, навіть з порушенням генерального плану. Не покладаючись на пошту, Олег Михайлик і адвокат Юрій Белянський принесли ухвалу суду до громадської приймальні міської ради. Ми вирішили Геннадію Леонідовичу помочь. Він недавно в одному із своїх коментарів в антикорупційному суді, де його зараз судять, сказав про те, що він не знає, як боротися з незаконними стройками і що ж робити, щоб дати йому можливість і допомогти зупинити. Своєю ухвалою суд зупинив дію дозволу на виконання будівельних робіт, виданого архітектурно-будівельною інспекцією України. Виходячи з цього, товариству з обмеженою відповідальністю «Перлина» та іншим особам за його дорученням заборонено проводити підготовчі та будівельні роботи на даній земельній ділянці. Тепер наша задача донести дану інформацію всім органам и организациям, которые непосредственно могут влиять на приостановление и ход работы. И те организации, которые строят этот подрядчик, мы их тоже им предоставим такое постановление для того, чтобы они не проводили там работы. Посмотрим, как это будет действовать на наши власти и на тех подрядчиков, которые непосредственно связаны, я так думаю, что с нашей властью. Логічно чекати, що забудовник подасть апеляцію. Проєкт обіцяє прибуток в десятки мільйонів доларів. За них бізнес і міські чиновники будуть битися до останнього. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». Протягом декількох років мешканці будинку номер 4 по вулиці Лейтенанта Шміда безуспішно звертаються за допомогою до міської влади. Будинок і прилегла до нього прибудинкова територія потребують термінового ремонту. На жаль, в Одесі можна спостерігати сумну закономірність. Пам'яток архітектури, що руйнується, стає все більше і більше. Будинок за адресою Лейтенанта Шміда, 4, є пам'ятком архітектури і містобудування місцевого значення. Його прибудинкова територія в жалюгідному стані. Місцями розкидана бруківка, місцями ями, ну і повна відсутність асфальту. Як кажуть самі мешканці, під час дощу пройти по двору неможливо, але деяким складно сховатися від нього і дома. Ми обращались до домоуправління. Что только если у меня шел дождь, можете зайти посмотреть. Вода бежала по стенке, и они 10 раз приходили и ничего не сделали. Так я уже людей наняла, и мне там что-то там заделали крышу. Домоуправление тоже ничего не делает. Сколько времени вообще двор в таком состоянии?
Ну вот я живу 32 года здесь. Угу. 32 года. Вот. Никто ничего не делает. Ясно. І взагалі, по-моєму, ЖЕК відказався від нас. Крім усього, мешканці будинку скаржаться на поганий стан підземних комунікацій, ремонт яких не проводили вже багато років. Около 70 років ці труби не мінялись. У нас добре, що в цьому році зима така тепла. А от коли були морози, от пару років тому назад, труби лопнули. І ми визиваємо, у нас повний підвал води були, труби лопнули, навіть в цих стійках парадних. Угу. Вот, вызвали аварийку, аварийка говорит, это не наше дело. Нет, домоуправление, в аварийку звоните. В аварийку звонили, это не наше дело. Так мы уже собрались там, я уже не помню поскольку, наняли частным образом, нам сделали, поменяли этот кусок трубы. Протягом декількох років мешканці будинку намагаються домогтися хоч якихось дій від влади міста. І все без толку. Одні кажуть, що немає грошей, інші годують обіцянками. Вот, смотрите, куда мы... С 15-го года, правильно? Да, да, да. В 15-м году мы обратились к этому, к Труханову. Ясно. Нас поставили там номер, все, но ничего, мы ничего не получили. Одеська мерія знову прославилась невмінням працювати і тепер в міжнародному масштабі. Організація дорожнього руху на міських магістралях у нас одна з найгірших у світі. Нідерландська компанія TomTom, виробник систем автомобільної навігації, опублікувала рейтинг завантаженості доріг. Дослідження провели в 416 містах 57 країн. Перше місце розділили індійське місто Бангалор і столиця Філіппін Маніла. Київські пробки за протяжністю зайняли 12 місце, Одеса – на 18-му. Всього ж, нагадаємо, 416. За організацією дорожнього руху, ми на рівні слаборозвинених країн третього світу, далекої від європейської цивілізації і ще недавно колоніальної Азії. Серйозність становища ясна і без всяких рейтингів. Одесити стоять в пробках двічі кожен день. Причому в різних районах міста. Цивілізований вихід є. Обмеження руху приватного транспорту в центрі, куди йдуть на роботу з околиць. Але європейський досвід в нашій мерії не приймають. Одеська джазова співачка Анастасія Букіна потребує дорогої операції – мастектомії. Про це співачка повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Останні два місяці після двох операцій рецидивирувала лістоподібна фіброаденома, з якою Анастасія бореться протягом року. Хочеться швидше повернутися до нормальної активності та улюбленої роботи. У мене є купа ідей та планів, і я хочу дуже швидко забути про хвороби і жити повноцінним життям, написала на своїй сторінці Facebook сама Настя. Майбутня операція не дешева. За її словами, вартість у 10 разів перевищує дві попередні операції. Тому їй терміново потрібна матеріальна допомога і підтримка. Номери банківських карт, куди можна перерахувати кошти, ви можете бачити на своїх екранах. Анастасія Букіна на сцені виступає вже 20 років. За цей час встигла випустити сольний альбом джазової традиції, створити кілька джазових груп і співпрацювати зі світовими джазменами. В останні роки співає у супроводі класичних тріо, камерного оркестру та біг-бендів. У минулому році майже 3000 одеситів поставили діагноз рак. Найчастіше – шкіри, шийки матки, грудей та легенів. Аби звернути увагу на цю проблему і поліпшити ситуацію, на цьому тижні в усіх одеських центрах первинної медико-санітарної допомоги оголошений тиждень боротьби з раком. Пізня діагностика до сих пір – це основна проблема при лікуванні раку. Найчастіше люди звертаються за допомогою до лікарів на пізніх стадіях цього жахливого захворювання. Зараз одеситів закликають кинути всі справи та скористатися можливістю пройти обстеження абсолютно безоплатно у мамолога в Центрі здоров'я грудної залози на маршала Говорова, 26, зайти до уролога-дерматолога, зробити ендоскопію, обстежитися на простатит в лікарнях 5 та 10, поліклініках 1, 6 та 20. Там на даний момент є все необхідне обладнання та лабораторії. Сімейний врач готовий вас посмотреть, і в случае возникновения каких-либо сомнений у него или подозрений, то, естественно, пацієнта направлять дальше. На жаль, для Одеси найбільш характерні – рак молочної залози як у жінок, та й у чоловіків, а також рак шкіри. Найчастіше одесити не контролюють час свого перебування під палаючим південним сонцем, що категорично заборонено для білошкірих мешканців. У нас южний город, у нас сонце паляще,
Вот, мы все белокожие, да, со светлой кожей, поэтому риск возникновения рака кожи у нас в нашем регионе очень высокий. Нужно помнить, что летом нужно мазаться солнцезащитными кремами и смотреть на состояние своих родинок. Если вы видите, что они воспалились, болят или увеличиваются в размерах, нужно обратиться к семейному врачу, и доктор сделает вам дерматоскопию. Головний позаштатний онколог Департаменту охорони здоров'я міста Владислав Севергін поділився сумною статистикою. Одеса входить в топ-5 областей по захворюваності на рак молочної залози. В Україні щорічно ставлять страшний діагноз. Більш ніж 14 тисячам українців вмирають понад 6 тисяч осіб. В Одесі на рак хворіють близько 3 тисяч людей. На жаль, за медичною допомогою пацієнти звертаються на пізніх стадіях захворювання. Время сейчас такое, что все думают о том, что надо работать и в меньшей степени заботиться о своем здоровье. И, конечно же, те профосмотры, которые были раньше, вот, они, конечно, их сейчас нет. И больше это, скажем, все-таки на самосознание людей. То есть каждый человек должен понимать, что чем раньше он обратится, чем раньше выявит заболевание, тем, конечно же, больше шансов его вылечить. Незабаром на зоопарковій 8 відкриється центр сім'ї, де обстеження на онкологію зможуть пройти чоловіки, жінки та діти. Медики вкотре нагадують та наполегливо рекомендують проходити планове обстеження раз на рік, особливо, якщо вам вже за 40. Звертатися до сімейного лікаря, вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися та займатися спортом. В Одесі відбулась урочиста церемонія випуску молодих офіцерів Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Про це повідомляє прес-служба ВМС України. Близько півсотні курсантів 6-го курсу отримали перші офіцерські погони, кортики та дипломи за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Магістр». Це молоді лейтенанти, представники усіх куточків України, серед яких 19 мають досвід служби за контрактом у військових підрозділах ЗС України. П'ятеро з них до вступу в інститут в 2014 році виконували бойові завдання в зоні проведення АТО, а двоє – Сергій Савченко та Василь Мороз – мають бойові державні нагороди за мужність 3-го ступеня. Разом з випускниками отримали диплом магістрів, колишні військовополонені, малих артилерійських катерів «Бердянськ» і «Нікополь», лейтенанти Богдан Головаш і Владислав Костишин, які після повернення з полону завершили повний курс навчання, здали державні іспити і захистили магістерські роботи. Особливістю урочистих заходів став початок новій традиції у військово-морських силах України. Отримані лейтенантські погони хлопцям одягали їх батьки та близькі. В урочистій церемонії взяли участь аташе з питань оборони при посольстві Італії в Україні, представники командування ВМС ЗСУ, керівний склад Інституту ВМС, командири кораблів, військових частин, представники органів влади, громадських організацій, духовенства, волонтери, жителі міста, близькі та рідні випускників. Поліція викрила злочинну групу, яка здійснювала розбійні напади на жителів Одеси. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Одеській області. До складу групи входило троє жителів Одеси, двоє з яких раніше були засуджені за вчинення тяжких злочинів. Для отримання інформації про матеріальне становище потенціальних жертв останні створили місця розпути. Після розваг жителями і гостями міста дівчата повідомляли власникам борделю інформацію про осіб, на яких варто звернути увагу. Зокрема, адреса проживання, наявність грошей або цінностей, їх місце знаходження в будинку або квартирі, варіанти проникнення в їх оселі, а також наявність або відсутність камер відеоспостереження. Отримавши необхідну інформацію, учасники злочинного угрупування нападали на потерпілих безпосередньо в їхньому будинку або підстерігали при виході. 3 лютого оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області, слідчі слідчого управління поліції Одещини та працівники прокуратури Одеської області провели заходи по затриманню членів злочинного угруповання, які спеціалізувалися на розбійних нападах. Наразі троє осіб затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Репер Solid Block зняв кліп на тлі танкера «Дельфі», який зазнав аварії в районі одеського пляжу «Дельфін».
Solid Block, автор пісень, музикант родом з Нігерії, випустив у світ кліп на пісню «Ток». В кліпі безліч красивих кадрів Одеси вдень і ввечері. Співак знімається на тлі відомих одеських вулиць, зокрема на вулиці Генуезькій, площаді 10 квітня. Неможливо не помітити кадри з узбережжя і недавно створеної пам'яткою танкера Делфі. Поки одеситів годують обіцянками прибрати танкер, кліп вже набрав більше 40 тисяч переглядів. А це значить, що Делфі скоро може стати візитною карткою Одеси. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20076. Усього найкращого. До зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 5 лютого в Одесі хмарно, дощ. Вітер північний 8-13 метрів на секунду. Температура вночі 1-2 тепла, вдень 6-8 градусів тепла.